Гаряча вода вперше за 11 років. З таких приємностей розпочався новий навчальний рік для Вінницької 31-ї школи, в якій навчається майже 900 дітей. В нашій школі взагалі не було гарячої води. Тобто ні в кранах, ні на кухні, нігде. Ну, самі розумієте, що таке гаряча вода. Ми ж кожен знаємо, якщо в нас вдома пропадає гаряча вода. Так що гаряча вода – це дуже зручно. Цього року, дякуючи міській раді, нам було поставлено теплопункт, який дає змогу регулювати теплоподачу взимку енергії на школу. Звичайно, з урахуванням температурних показників на вулиці. У школі реконструювали систему опалення, зокрема, замінили 74 метри теплових мереж на ізольовані труби. Теплова мережа виконана в повному обсязі, випробувана і здана Вінниця Міськтеплоенерго. Зараз працівники школи будуть уточняти з тепловими мережами, заключать договір на поставку гарячої води, і вони готові його включити. Система під тиском вже. Індивідуальні теплопункти, які дозволяють раціонально споживати енергію, сьогодні мають іще три вінницькі школи – 12, 13 та 27. Впродовж 5 наступних років такі самі системи опалення із застосуванням передових енергозберігаючих технологій встановлять і у решти загальноосвітніх закладах, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. В підсумку – значна економія тепла та енергії і комфорт. За рахунок відповідно коштів міського бюджету в рамках 600 тисяч там замінені тепломережі і в рамках 800 тисяч збудований сучасний, так як в інших школах, мультикомплекс спортивний, дитячо-спортивний мультикомплекс. Мультикомплекс – це ще один сюрприз для учнів 31-ї школи та жителів цього мікрорайону. Він складається з дитячої площадки та тренажерного майданчику, на якому можна опановувати вуличну гімнастику. Нормально, гарно, красиво. Новинкою дитячої площадки є інформаційний стенд. На одному його боці – правила користування майданчиком, на іншому – абетка жестів, аби діти розуміли один одного. У мерії кажуть, відтепер буквар жестів глухих з'являтиметься на всіх дитячих майданчиках, які будуватимуть цього року. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».